Доброго дня, шановні аграрії. Компанія Артагро на зв'язку. Український виробник якісного насіння. Продовжуючи тему нашу поживлення основних культур, хочемо сьогодні звернути увагу на органомінеральні комплекси компанії Вінбрел, які використовуються для позакореневого живлення. І не тільки для позакореневого живлення. Продукти компанії, вони можуть працювати як окремі продукти, і вони дають в цьому аспекті свої результати, але є розроблені спеціальні системи, схеми поживлення для основних культур. І от по цьому детальніше ми хочемо поговорити сьогодні з нашим гостем, керівником північного регіону компанії Вінбрел Поляничук Віктором Степановичем. Віктор Степанович, вітаю, шановні аграрії. Як уже зазначав Петро Петрович, компанія Артагро заінтересована компанія в отриманні якісного насіння, а ми стараємося з свого боку прикласти максимум зусиль, щоб їхні старання, знаєте, були такі не напрасними. Сьогодні хочемо з вами поговорити про таку тему, як обробка насіння. І хочемо запропонувати до вашої уваги нашу технологію Art Seeds. Ця технологія, крім всім загальновідомих фунгіцидної і інсектицидної обробки, включає в себе ще й обробку продуктом, яка має в своєму складі органомінеральні комплекси компанії Вінкропс. І на цьому етапі хочемо поспілкуватися, розказати їх, в чому їх позитив, в чому плюс цих органомінеральних комплексів. Тому попросимо Віктора Степановича детальніше розказати про якраз продукт Вінкроп Сід, який використовується якраз для обробки насіння. Дякую. Що собою представляє Сід? Сід, в нього ми хотіли закласти максимум потенціалу, який би давав результати поживленню і захисту від негативних факторів на перших етапах життя і розвитку проростка. Якщо взяти, крім азоту, фосфору і калію, туди входять всі такі необхідні елементи, як застосовуємо як фітогормони, цинк на першому, амінокислоти і фольові кислоти. Оце, якщо взяти максимально скомбінований комплекс, органомінеральний комплекс, який впливає позитивно на розвиток проростка і його стимуляцію іменно в перший період життя. Результати говорять самі за себе, тим більше, що коли постало питання застосування декількох діючих речовин фунгіцидного і інсектицидного захисту, це призводить до падіння посівної годності насіння. Дуже багаточисленні досліди показують, що при застосуванні нашого препарату СІД компанії Вінбрел, такого я не можу сказати, що повністю падіння немає, але, скажімо, з 6-8 одиниць на 6 одиниць зменшувалося падіння іменно просадки в процентному відношенні по посівній годності. А це, скажімо, це в кінцевому результаті це кошти на посівний матеріал. СІД собою представляє органомінеральний комплекс, який забезпечує проросток на першому етапі на протязі 2 неділь максимально поживними речовинами в необхідній кількості. Скажіть, будь ласка, яка норма використання цього продукту? Обично майже на всіх культурах, в залежності від того, це від 1 до 1,5, в деяких випадках, коли низька вологість насіння, до 2 літрів на тонну посівного матеріалу. Зрозуміло. А тепер ще скажіть, будь ласка, таке питання.
як, який період застосовується, наскільки, тобто наскільки рано чи пізно це можна, чи перед самим посівом, чи завчасно? Досліди показують, навіть завчасна обробка насіння нашими препаратами не втрачає ефективності в подальшому, якщо цей період буде становити там 3, навіть 5 місяців і навіть півроку. Ну, надальше ми вже просто не досліджували. А лабораторні дослідження показують підвищення по всіх показниках: енергія проростання, схожість, ну і в кінцевому результаті посівна годність. Зрозуміло. Тобто, наскільки я зрозумів, це поєднання мінеральних. Один ще дуже важливий плюс в цьому, що застосовувати наш препарат, в частності зараз, якщо ми беремо сід, це його не знижує ефективності при застосуванні інсектицидного і фунгіцидного захисту. Не впливає на якість. Зрозуміло. Ми вам дякуємо. Отже, ви самі почули, що таке є мінеральні комплекси, що, як вони, наскільки вони впливають на рослину, наскільки вони заряджають її на проростання, підвищуючи тим самим польову схожість, забезпечуючи, знімаючи стреси з перших етапів. А тут дуже важливо якраз перший етап життя, коли рослинка тільки проростає, коли вона не має ще свого імунітету. От, і її потрібно захистити з усебіч. І от якраз за рахунок от таких комплексів, за рахунок якраз цієї складової цього комплексу, ми і намагаємося захистити і дати путівку в життя. Так, якість з перших етапів проростання. Компанія Winbrel розроблена невелика лінійка продукції, яка на даний час нараховує 15 препаратів, але ми старалися якраз забезпечити цією кількістю продуктів, майже всі охватити культури і всі фази розвитку, щоб забезпечити їх і не було ніяких провалів у живленні. В основу покладено що? Це зняття стресу і живлення. Так як комплекси в основному і націлені, майже всі продукти входять до складу фоліові кислоти, фітогормони, але в основу і показало, як показують багаточисленні досліди, саме краще, коли підібрані іменно комплекси живлення до кожної окремо культури. В основу покладено перше ранньовесняне підживлення, це на ранніх фазах розвитку, це фосфіт і антистрес. Це стосується як зернових, так і технічних культур, ну всього переліку культур. Друге, відносно ріпаку, там, так як він з осені висівався, осінні обробки і весняні обробки. Ну, перша обробка на ріпаку, просто включаєш наш борекс, продукт, це бор з гуміновими фоліовими кислотами. Використання борексу показало хоч в усіх регіонах свої особливості, так як засвоєння бору іменно з нашого продукту до 86%, що підтверджується листовою діагностикою за один день після внесення. Розроблені комплекси на зернових культурах на просі давало від 5 до 6 тонн прибавки на центнеру, на пшениці від 8,7 до 17,3 центнера за гектара. Цей рік тому підтвердження, фактично 14 центнерів ми вже отримували прибавки іменно по технологічному забезпеченню тільки нашою лінійкою, нашими продуктами. Ну, в принципі, в основі стоїть перше фосфіт і антистрес, через дві неділі обробка пролонгована живлення і зняття стресу, це фульвіасід паудер і актів. Дальше. Я перепрошую, а чому саме дві неділі? Чому от саме такий термін? Ну, всі аграрії знають, всі науковці, позакоренево, ми не можемо забезпечити рослину елементами живленнями більше, як на дві неділі. Так. Це не залежить від доз внесення, норм, просто так устроєна фізіологія рослини. Саме через листкове живлення? Саме тільки через листя, живлення тому через листя. Через корінь нажилися, а через постійно, листок ми не можемо пролонгувати більше, як на дві неділі.
Тому обробки, щоб не було провалів в живленні рослини, проводити не пізніше, другу обробку проводити, якщо хочете отримати серйозний результат, не пізніше, як через 2 неділі. І результат і буде, якщо й буде розрив, але просто рослинка в цей період, от розумієте, в неї були всі елементи живлення, а потім різко вони закінчилися. І вона додатково впадає стресове навантаження, гербіцидний стрес, температурний, вологість і ще плюс нестача живлення. Тому ми пропонуємо, щоб зняти все стресове навантаження і не було стресу додатково від провалів у живленні. В принципі, все вам відомо, ви все знаєте, використовуєте продукти компанії Вінбрел. Разом із нашим партнером Артагро постараємося забезпечити вас якісним насінням, яке б мало високу посівні показники. А ще є таке питання, в чому різниця від органу мінерових комплексів компанії Вінбрел від, скажімо, там, водних розчинів чи кристалічних продуктів, які є на ринку? Всі аграрії знають, для того, щоб забезпечити стабільність розчину і зробити його органомінеральне, його поєднати в одне ціле, щоб воно затягувалося в клітину, це можна тільки синтезом. Без синтезу це буде просто водний розчин. А не А який продукт для затягування, от, що ви використовуєте? В основу того, щоб... транспортної функції, я зрозумів, використовується фульова кислота. Ну, якщо багато хто знає, це найдрібніша молекула, яка існує в природі, але в неї багато вільних електронів і велика молекулярна маса. Вона приєднує всі елементи живлення, ми розраховуємо по молекулярних масах при створенні скажімо, наших продуктів, щоб іменно фульові кислоти затягували всі компоненти партнери в рослину. Це стосується також великих і важких молекул бору, фосфору, калію і в тому числі і азоту. А скажіть, що таке, і чи є у вашому портфоліо продукти, які сприяють покращенню якості вихідного матеріалу, там зерна, скажімо, там насіння? Продукт в лінійку входять. Є такі продукти, якщо ви по нашій технології повністю, у нас розроблені як мінімальні технології, так і максимальні, які включають і якісні показники. Якісні показники – це вже третя обробка насіння, це третій обробіток. Він більш затратніший, це буде порядка вартості продукту, це в межах 1500 гривень нагрузки на гектар, але якісні показники. У нас є мідь, наш препарат є універ препарат, який вже може вплинути на якісні показники насіння, збільшення клейковини, ІДК, білку, ну, на що направлено. Зрозуміло. Отже, ми поспілкувалися з нашим партнером. Думаю, що вам це було цікаво. Думаю, що ми будемо і надалі працювати, і надалі ви будете отримувати таку ж інформацію. Можливо, в майбутньому зробимо конкретно по культурах, знімемо, розкажемо детальніше про системи, от, про схеми, коли, де, що застосовується. От, а на сьогодні ми будемо дякувати. На все добре. Дуже вдячний. Так, підписуйтесь, слідкуйте за нами і будете в курсі того, що відбувається на ринку України.